Добрий день, учні групи ЄЛЗ. Сьогодні ми виконуємо з вами лабораторну роботу вивчення принципової схеми керування електродвигуном вентилятора ВМ6. Було б, звичайно, добре, якщо б ми цю схему зібрали в натурі, але ми цієї можливості поки що не маємо, тому ми її зберемо і вивчимо на малюнку. На схемі. Тому виконайте, будь ласка, завдання, яке я вам дам. Уважно прослухайте пояснення. І таким чином ми вивчимо таки цю схему. Перед вами схема керування електродвигуном вентилятора ВМ6. Взагалі-то ця схема підійде для керування будь-яким двигуном, де потрібна функція тільки вмикнути і вимкнути. Тому це, скажімо так, універсальна схема керування електродвигуном. Можна керувати таким чином і компресором, можна керувати таким чином якоюсь витяжкою або будь-яким іншим апаратом. Розглянемо цю схему більш подробно. В цій схемі є, так би мовити, два модулі. Це силова часть, де йде напруга 3 фази 380 вольт і в кінечному ітогі запитує мотор. На цій силовій частині знаходиться автоматичний вимикач, контактор, теплове реле і двигун. І є другий, так би мовити, модуль, це ланцюги керування. До них відноситься оця частина схеми, де є вимикач, автоматичний вимикач ланцюгів керування, трансформатор і кнопки, катушки, контрольні лампи і контакти. Чому в цій схемі є трансформатор? Пояснюю. Це схема для керування шахтовим вентилятором ВМ6. А в шахті, як відомо, дуже висока вологість. Тому необхідно на кнопки, до яких доторкається людина, це кнопка стоп і кнопка пуск, щоб на цих кнопках була напруга не більше 36 вольт. Тому що якщо буде якась сирость і кнопки будуть під напругою 380 вольт, і людина доторкнеться, через вологу може уразити електричним струмом. Тому зазвичай керування кнопками роблять 36 вольт. Для цього необхідно ставити трансформатор, ставити апаратуру управління на 36 вольт і або запобіжник, або автомат, який відокремлює трансформатор від силової частини. Як працює схема? Є, так би мовити, начальне нульове положення схеми, коли з цієї сторони лінійна напруга є, а далі напруги немає. Тобто все вимкнуто. В цьому положенні вимкнутий автомат QF1, автомат QF2, контактор КМ і замкнуті в контакт замкнутий теплового реле. Але двигун не працює. При замиканні автомата QF1 і замиканні автомата QF2 напруга у нас з'являється, трифазна з'являється напруга на верхніх полюсах контактора КМ. І на первинній і вторинній обмотці трансформатора. На первинній обмотці, ми ж знаємо, у нас 380 вольт, на вторинній у нас 36 вольт. Схема запітана напругою, але двигун не працює. Для того, щоб запрацював двигун, ми повинні зробити коло. Щоб замкнулись контакти контактора КМ, у нас повинна спрацювати оця катушка КМ.
Тобто на цю катушку потрібно подати напругу. Як подати напругу на цю катушку? Кола нема, розімкнуто тут і тут. При замиканні кнопки пуск SB2 на схемі напруга йде по наступному колу. Через кнопку стоп, контакти 1, 2, 3, через кнопку пуск замкнуту на катушку. Катушка замикається. Далі, прослідуємо далі ланцюг, вибачте. Через катушку, через контакт КК теплового реле нормально замкнутий. І на вторинну обмотку трансформатора. Коли це коло замикається, срабатує катушка КМ. Вона притягує ярмо і замикає контактори, і замикає контакти, силові контакти КМ. Напруга 380 вольт іде на двигун. Двигун запускається. Щоб не тримати кнопку SB2 постійно, є такий контакт КМ1. Це блок-контакт, або допоміжний контакт. При замиканні катушки КМ замикаються силові контакти пускателя і блок-контакт КМ1. Тобто напруга йде струм йде наступним ланцюгом. Через кнопку SB1, через блок-контакт на катушку КМ, на контакт КК теплового реле і на вторинну обмотку трансформатора. Двигун працює до тих пір, доки ми не розімкнемо кнопкою стоп оцей контакт. Тоді не буде кола, воно на струм упреться, так би мовити, в кнопку стоп, і далі він не піде. Тобто ми розімкнули кнопку стоп, розімкнулись контакти КМ силові, розімкнувся контакт КМ1 допоміжний контакт, цепі немає, кола немає. На цій схемі також є теплове реле. Як воно устроєне? Там є біметалічні пластини. При проході тока, згідно з законом Джоуля-Ленца, ці пластини нагріваються і, оскільки вони біметалічні, вони вигибаються, воздействують на рамку, яка розмикає контакт. Тобто, якщо струм дуже високий для цього апарата, нагріваються біметалічні пластини і розмикають, воздействує на рамку контакта КК, розмикає цей контакт, розімкнувши цей контакт, знеструмлюється схема і двигун вимикається. І цей контакт до тих пор буде розімкнутий, доки не прийде людина, не подивиться, в чому річ, і вручну не взведе оце реле кнопочкою. Є кнопочка для взводу оцього реле в робочий стан. Які тут захисти присутні? Тут присутні 3 захисти. Перший захист – це максимально токовий захист, який є в автоматі, в автоматичному вимикачу. Тобто, що таке максимально токовий? Це на токи короткого замикання. Зазвичай токи короткого замикання для розрахунків приймаються 12 і номінальних, тобто 12 токів номінальних. Якщо, наприклад, автомат 10 А номінальний струм, то ток короткого замикання, при якому спрацює цей автомат, буде 120 А. Це максимально токовий захист для спрацювання від токів короткого замикання. Тобто він спрацьовує дуже швидко. Коли замикається десь фаза на фазу, ток короткого замикання, він росте дуже швидко і срабатує захист, розмикається автомат. Це тепловий захист. Він виставляється не набагато більший, ніж, або навіть менший, ніж номінальний струм цього
цього контактора і цього автомата, наприклад, якщо тут 40 А, то він виставляється або 35, або 40, або 43 ампера. І таким чином при длительній роботі мотора на повишеному струмі, на повишеній нагрузці, срабатує теплове реле. Так, ще що є, тут контрольні лампи. Одна контрольна лампа, коли вимкнуто, як вона працює? При замиканні автоматів QF1 і QF2 з'являється напруга 36 вольт, схема не ввімкнута, мотор не крутиться і струм іде по наступному ланцюгу. Через контакт КМ2 нормально замкнутий на лампочку HL1, через контакт КК і на вторинну обмотку трансформатора. Тобто по такому колу. Вона горить зеленим, вона показує, що апарат вимкнутий. Якщо ми замикаємо кнопку, у нас вмикається, з'являється напруга на катушці КМ і паралельно катушці з'являється напруга на лампочки, на червоні лампочки вімкнено. І йде напруга не тільки через катушку КМ, а ще й частково через лампочку, червону лампочку вімкнуто. І на вторинну обмотку трансформатора. А зелена лампочка розмикається контактом, нормально замкнутим контактом контактора КМ. Тобто сработав контактор КМ, замкнув тут і розімкнув тут контакт. Гасне лампочка, двигун працює. І одночасно загорається лампочка червона. Таким чином ми маємо в цій схемі захист від токів струмів короткого замикання, від повишених струмів. І навіть ми маємо захист від пропадання однієї з фаз. Тобто, якщо пропаде одна фаза, якщо пропаде ця фаза, не буде працювати оця схема, двигун не запуститься. Якщо пропаде ця фаза L3, теж не буде працювати ця схема, не запуститься. Якщо пропаде фаза L1, схема, якщо навіть спрацює, але буде такий перекос, що спрацює теплове реле, цей контакт, біметалічна пластина на цій фазі сработає і розімкне контакт КК. Це необхідно для того, щоб забезпечити надійну безаварійну роботу електродвигуна. Якщо пропадає одна з фаз, схема просто не запуститься. Людина приходить, дивиться, в чому річ, виправляє і далі включає в роботу це обладнання. Таким чином працює ця схема. Дякую за увагу. На все добре.